У пам'ять Степана Бандери фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Рівненської міської ради організувала традиційний третій турнір з футзалу серед дітей 2008-2009 року народження. До Рівного з'їхало чимало команд, аби позмагатись за призи та найголовніший подарунок – футзальна форма та звання найкращих. Робиться це тільки для одного, для популяризації спорту в місті Рівному, для того, щоб дітки знали, що мають можливість не тільки на тренуваннях, а й на таких турнірах всеукраїнського масштабу розвивати і вдосконалювати свою майстерність. І основна мета – це прибрати дітей з вулиці, популяризувати спорт і виховувати здорову націю, зокрема і здорових рівнян. Такий турнір буде проводитись і надалі, кажуть організатори, адже це цікаво як маленьким футболістам, так і показує іншим, що спортом не тільки корисно займатись, а й весело. В першу чергу хотілося б подякувати організаторам турніру, це Олегу Карпюку, керівнику ДЄСШ-4 Віталію Засморжуку, також батькам, які долучилися до проведення турніру. І ми також від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», від Руслана Кошелинського за перше місце подаруємо комплект ігрової форми для діток, для того, щоб в них було в чому тренуватися і було натхнення далі займатися спортом. Вперше приймали участь у турнірі і перемогли. Такими досягненнями можуть пишатись маленькі футболісти з команди «Верес», тренером якої є В'ячеслав Шекель. Чоловік каже, що подарунками та призами, які отримали за перше місце, задоволені, і такі нагороди є стимулом для дітей, аби займатися спортом і надалі. Сама організація турніру дуже на гарному такому рівні пройшла, і я рахую, що ті ж і подарунки діткам, вони задоволені, і грамоти, і медалі. Це, в принципі, за тим і дітки на даний момент йдуть в футбол, бо вони хочуть вигравати, хочуть грати, їм це цікаво. Окрім грамот, медалей та футбольної форми, маленькі чемпіони отримали кубки за найкращого нападника, гравця, захисника, воротаря та приз глядацьких симпатій. Такі турніри для молоді покликані пропагувати здоровий спосіб життя та заохотити молоде покоління займатися спортом, адже в здоровому тілі здоровий дух. Катерина Сірок, Ярослав Бондарчук, випуск новин.